Давайте саме з земельної теми почнемо розмову з нашою гостею Іриною Верещук, депутаткою від «Слуги народу», а також представницею уряду у Верховній Раді. Пані Ірино, як завжди, ради вас бачити. Дякую, що знайшли час. Добрий вечір. Ну, скажіть, будь ласка, ну навіщо все ж таки знадобилося ось таке несподівано перенесення засідання аграрного комітету, та який все ж таки законопроект про обіг земель все ж таки може підтримати парламент? Власне, почну відповідати з кінця. Рішення щодо проведення такого комітету визнано неправомірним. Спікер парламенту Разумков зібрав після обіду, власне, лідерів фракцій, де було прийнято рішення про проведення ще одного засідання комітету, яке відбудеться через тиждень, коли наші мажоритарники повернуться з округів. І, власне, з залученням громадськості, експертних кіл, знову ж таки буде внесено на розгляд законопроект, який подають наші депутати від фракції «Слуга народу» на чолі з паном Сольським, який очолює профільний комітет 2178-10, який, власне, є відмінним від того законопроекту, який був внесений Кабінетом міністрів України. Він дещо пом'якшує або навпаки стає більш ригористичним, наприклад, щодо іноземців. Угу. Іноземцям зась. Ну, але ті іноземці, які але вже не всім іноземцям, 3 роки, давайте говорити так, правду. Які 3 роки вже обробляли, мають право. Тобто це теж пані предмет Ірина, ви до розумієте, дискусії. Що тут може бути як на політичній карті України? Перед виборами активно скуповуються неробочі, нефункціонуючі політичні партії, які існують більше 5 років. Їм роблять ребрендінг, а потім продають тим силам, які хочуть йти на парламентські вибори, новоствореним. Чи не буде так і з ринку з обігом землі? Законодавці вважають, що таким запобіжником є 3 останніх роки, коли вони мають працювати. І це має бути доведено під час того, коли буде проводитись договір купівлі продажу. Що дійсно ця фірма існувала не просто на папері, а 3 роки працювала, вирощувала, обробляла врожай. Платила податки, була офіційною, абсолютно білою і так далі. Ну, скажіть відверто, поступки, на які йде і уряд, і Верховна Рада, вони виникли після вуличних акцій протесту? Я вважаю, це не поступки, а правильні консенсуси. Так має бути. Це консенсус, бо, зрештою, ринок землі відкривається не для влади, а для суспільства, для тих людей, які чекають на відкриття ринку, але якісне відкриття і вчасне. Ну, тобто, голос народу був почутий. Так. Як ви вважаєте, це останні поступки, на які може піти влада? Ну, наприклад, чи можуть перенести запуск ринку землі? Ну, не з наступного року, а на більш віддалений термін. Можуть. Ми чули це з вуст президента Зеленського, коли він сказав, якщо суспільство готове не буде, ми не будемо відкривати ринок землі. Бюджет. Сьогодні почали його читання, так? Чим він, так, чи докорінно він відрізняється від бюджетів попередників, як говорив один із знавців української мови, прем'єр-міністр України? Вже лунає критика на адресу уряду, що, мовляв, і цей бюджет написаний ледь не під копірку, як у Гройсмана та Яценюка. Наскільки він відрізняється від попередніх? Ви праві у тому, що він мало відрізняється, але є об'єктивний стан речей. Він сформований на макроекономічних показниках, які були затверджені у травні поточного року, а законодавство передбачає лише 2 рази формування таких макроекономічних показників – травень і кінець жовтня. Отже, друге читання бюджету уже на нових макроекономічних показниках покаже насправді, чим відрізняється бюджет Гончарука від бюджету Гройсмана. Ви вважаєте, що він буде сильно переписаний за цей час? Ні. Я не бачу попросту джерел доходу і не можу зараз оцінити, бо є присутня на багатьох нарадах, на комісіях, де Гончарук із міністрами шукає джерела, де можна було б збільшити доходи. А що робити за тими 2000 майже поправок, які вже підготували депутати? Це затягування часу, торги, чи хоч якась частина з них може бути врахована? А вже враховано, більше 700 враховано. Зрозуміло. А проголосувати в цілому коли вдасться? Я думаю, що до кінця листопада. Як завжди, під новорічну ялинку, чи все ж таки цивілізовано, там, за місяць хоча б до кінця сесії. Дуже сподіваюся на цивілізацію і еволюцію в цьому процесі, але 2 листопада ми розглядаємо друге читання. Зрозуміло. Уряд, дуже коротко, уряд подав ще і до парламенту проєкт змін до бюджету цього року, поточно. Що там хочуть перекроїти, на користь чого, можливо, на користь соціальних виплат? Власне, на користь соціальних виплат, і це, я вважаю, головне, це 1 мільярд для шахтарів, які мають бути виплачені як заборгованість по заробітній платі. Також йдеться про інвалідів, йдеться про чорнобильців, це ті соціальні виплати, яких потребують на сьогодні. Я навіть скажу джерело. Пам'ятаєте, так званий був фонд Петра Порошенка, де були закладено 1 мільярд гривень на освітні програми і так далі. Він не використовувався, отже, 800 мільйонів. Тобто не так, як сьогодні критикували нас опозиційні фракції, а власне з того фонду, який не встигли. Так, їх не встигли освоїти, це ті 800 мільйонів, які ми знайшли, а також це фонд з АПК, на жаль, кредити і інші програми не використовувались, і це 700 мільйонів з цього фонду. Дякую вам за цю розмову. Ірина Верещук, одна зі «Слуг народу», а також представниця уряду у Верховній Раді, відповідала на мої питання. Ми з вами продовжимо програму, і ось які теми будемо обговорювати далі.